Вітаю, шановне панство. Пам'ятаєте, два тижні тому багато хто мені співчував, що в таку зливу невесняну довелося мені там мокнути на футболі. Ну, а тепер позаздріть мені, така чудова погода, гарний день. І знову ФК Скорук проводить матч в Умані. Подивимося за цим, поболіваємо, в тому числі за нашого земляка Володю Здирко. А я вам про це розповім. Надо їх не іскусно сприймати. Я говорю, та ми просто... Спалєво, да? Помахай. Блядь, давай. Давай.
Давай, блядь, вон, давай, никак, да? Лево, лево, лето!
тихо! Внимательно! Пацаны, один чуть-чуть. Я на себя. Вай, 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 полупозиция, вай. Левее. Хорош, Пашка. Закінчилась з рахунком 1-0 на користь команди «Скору». П'ятого включили, четвертого. Судья будет на это, скажем так, идти, ошибки на такие, потому что, ну, знаю, не все время есть понимание, чисто отобрал мяч или не чисто. Ну, как бы там бы не было, со стандарта нам и пришло то, чего боялись. Но ничего мы голову не пускаем, у нас есть еще игры, и все зависит там только от нас. Важно, что есть игра, есть моменты. Надеюсь, что все это обратится в положительный результат для нас. Вам сегодня перебували на три центральні захисники. Наскільки себе це виправдало?
бачите, що суперник з України задати нічого моменту. Ані град, ми знаємо, через проаналізували і ще люди таку тактику. Я думаю, що вона заработала просто моменти в стандартах. Ну, я вірю, що стандарти навіть річ вони забиваються. Дякую, удачі. Степанов зараз коментує підсумки матчу Скорок Мельбурн. Ну, по гарячих слідах, що можна сказати по грі. Дуже важка гра. Ми і розраховуємо на те, що буде важка гра. Я налаштовував хлопців на таку гру, тому що команда Маріуполь. Хоча молода команда, але те, що вони б'ються в кожній грі, в них самовідача на дуже високому рівні, скажімо так, Бога не вбирають, це факт. І ми знали, що так буде, а тим паче важкувати поле, десь комплексували різницю, десь може в класі, я не кажу, що у нас дуже великий клас, але трішки команда вже взросліша, є гравці, які пограли на хорошому рівні. Тому я дуже задоволений, що ми сьогодні виграли і переживав дуже і рахую, що перемога, ну, не скажу, що закономірно, були моменти дуже хороші у Маріуполя, дві штанги, ще були такі гострі моменти, у нас були моменти. Така гра була важка. Я поздравляю своїх хлопців з перемогою. З такими важливими трьома балами. Вони нам дуже-дуже потрібні для того, щоб більш-менш забезпечити собі місце в першій лізі. Ми відірвалися від Маріуполя вже на 11 балів. І це я також говорив хлопцям, що ця гра у нас буде одною з ключових. Тому скажімо так, сьогодні жорстка була гра. Але результат в нашу користь, я рахую, що ми його своєю працею на футболі заробили. І заслуговували, скажімо, Маріуполю успіхів. Бажаю хорошого молода команда. Я рахую на них багато хороших молодих гравців перспективно. Тому ще раз кажу, дякую їм за гру. Перемагають тільки для нас. Дякую. Автор єдиного голу з цього річного матчу. Скорок Мельбурн, Дмитро, вітаю. Це перший для тебе гол. За Скорок, хто подивився? Я дуже чекав цей м'яч. На зборах забував, але дуже чекав, щоб забити офіційний. Ну, ти, звісно, буває, забуваєш ударами здалеку. Сьогодні підключився. Так, зазвичай, якщо забувають тільки зі стандартів або якісь здалеки щось проб'ю, тільки так. Така позиція. Сьогодні було багато боротьби на полі, багато жовтих карток. Як себе після нього не почуваєш? Нормально. Ми налаштовувалися на бойову гру, бойова команда та й поле не найкраще. Тому нормально було. Загалом, наскільки важко сьогодні вдалося? Вважаю, що це саме тяжка наша гра зараз. Це третя гра, да? Саме тяжка така гра, бойова. Але виграли, факт теж треба заслужити, тому нормально. Моральний стан команди після того, як у трьох матчах команда брала 7 очок, мабуть, досить високий. Так, дуже задоволені. Але насамперед ми зіграли вже другу гру на нуль, тому це саме головне, мені здається. Дякую. Діма, щиро дякую. Так.